У школі гуманітарної праці Херсона сьогодні відбулися заходи до Дня партизанської слави, яке відзначається щорічно 22 вересня. У переддень цієї дати до школярів завітали ті, хто в роки Другої світової війни захищали країну від ворога, були мужніми. Ви до побєди сражались з ворогом. І іменно партизанам, підпольщикам, дітям партизанам было очень сложно. Они действовали в тылу врага. И их пример, пример для наших детей, которые не знают, что такое по большому счету горе. Учатся в хорошей школе, живут в хороших семьях. Они не знают, что такое нечего одеть или нечего поесть. Они не видели смерти, слава Богу, близких от пуль. Володимир Казначеєв, Олександр Шевченко, Ярмаш Михайло, партизани-підпільники, почесні гості на святі. Такі зустрічі є традиційними для освітнього закладу. Це ті люди, які виконували свій долг до кінця. І Бог милостив, що і багато років вони находятся перед вами. Они выполнили свой долг перед государством, перед страной, и у них чиста совесть. Спілкування, можливість побачити свідків великих історичних подій важливо для патріотичного виховання сьогоднішнього покоління, аби зростала молодь, яка б сміливо йшла на захист своєї країни. Роман Литвинов стоїть у почесному караулі біля почесної дошки і лику-лику, чиє ім'я носить школа. Ви тримаєте зброю в руках, і от які відчуття? Готові захищати Україну? Звісно, готов. У мене дядя в АТО зараз. И вот он у меня пример подражания, так что, ну это даже не обсуждается. Мне кажется, каждый за свою страну пойдет воевать. Хвилиною мовчання вшанували сьогодні тих, хто віддав своє життя за щасливе майбутнє своїх нащадків. Це хвилювання і гордість за те, що у нас є такі люди, які жертвували своїм життям. І ми за це дуже вдячні, і всі повинні це пам'ятати. Послухав розкази ветеранів, я понимаю, что вряд ли бы так же смело смог пойти в бой и защищать нашу родину. И мне остается только у них учиться. Для детей это урок мужности. Ветераны, которые к нам приходили сегодня, обладают огромным мужеством. И сегодня наши дети, к сожалению, не понимают, что происходило во время войны и не ценят это. И я очень благодарна нашему директору, что он дает нам возможность встречаться с этими ветеранами, и он дает нам понимание той жизни, которую мы не видели. І спасибо цим ветеранам. З почуттям великої вдячності школярі проводжали почесних гостей на загальноміській урочистості до Дня партизанської слави.